Перші контейнери для збору пластика з'явилися у мікрорайоні Лазурний. Їх працівники комунального підприємства управління міського господарства встановили поблизу сміттєвих баків. Поки що таких ПЕТ-контейнерів у місті усього кілька одиниць. Сегодня экспериментально мы поставим их 12 штук. Это будут они стоять на микрорайоне Лазурном, на Южной. Но договоренность есть такая. Если нас сейчас население поддержит, что они будут наполняться очень эффективно, значит, обещание более 100 штук их выставить, то есть по всему городу. Это единосовый поселок охватить, и центр, и микрорайоны накрыть полностью. Спроби привчити красноармійчан до окремого збору твердих побутових відходів вже були. Але довелося на якийсь час від цієї ідеї відмовитися. Есть один минус, практика тех лет показала, воровство. Вот я заодно только переживаю, чтобы не воровали, потому что если начнут этим заниматься, мародерством, воровством, то, естественно, потеряется смысл во всем этом. Мешканці міста не проти ділити сміття. Говорять, що така практика в інших містах вже давно прижилася. І обіцяють справно викидати пластик у сітку. Я вот из Макеевки, и вот люди пользуются давно уже таким. Не, ну в принципе это правильно и логично, поскольку пример Европы показывает, что это достаточно, это лучше, чем у нас. Поэтому я считаю, да. Пример была в Днепропетровске, и видела, там такое есть уже давно. И было бы хорошо, если бы жители поддержали, выбрасывали мусор в контейнера и в эти сетки. Вадим Карнаух зазначає, якщо практика окремого збору пластика приживеться, будуть розробляти програми і зі збору паперу, металу та скла. А це значно полегшить переробку сміття та зменшить негативний вплив на екологію. Бо період розпадання таких відходів на полігонах сягає кількох десятиріч.